Є кілька поширених проблем, які можуть траплятись під час встановлення центрального венозного катетера. Якщо у шприц поступає пульсуючий кровоплин або кров яскраво-червона, то переважно це свідчить, що голка потрапила в сусідню артерію. Однак у пацієнтів з гіпотензією, гіпоксемією чи обома станами може бути складно віддиференціювати, куди потрапила голка – у вену чи артерію. Ймовірність цього ускладнення необхідно розпізнати ще до того, як введено провідник. Якщо катетер уже введено в судину і підозрюють, що він знаходиться в артерії, його необхідно під'єднати до системи. Пульсативність або будь-який тиск, що перевищує 30 мм ртутного стовпчика, чи гідростатичний тиск приблизно 30 см, свідчать про високоймовірне перебування катетера в артерії. В ідеалі трансдукційний тиск треба перевіряти ще до того, як в судину введено провідник, і радять це робити рутинно. Якщо відбулась пункція артерії, видаліть катетер і протягом 10 хвилин сильно натискайте на місце пункції або натискайте до того моменту, доки не припиниться кровотеча. Іноді у шприц може відбуватись аспірація повітря. Якщо це виникає, перевірте шприц, щоб переконати, що катетер або голка і шприц міцно приєднані один до одного. Якщо ж проблема не у шприці, відразу видаліть голку чи катетер, оскільки в тому місці може бути пневмоторакс. Це особливо важливо, якщо пацієнт має симптоми наростаючого респіраторного дистресу. Призначте ургентну рентгенографію органів грудної клітки і за необхідності введіть трубку у плевральну порожнину. Якщо триває персистентна кровотеча в місці катетеризації, міцно натискайте на це місце і перевірте результати тестів на коагуляцію. Якщо це необхідно, виконайте інфузію продуктів крові. Якщо кровотеча продовжується, то причиною цього може бути розрив артерії чи вени, який вимагає хірургічного втручання. При будь-якій з таких обставин не робіть спроби встановити катетер з протилежного боку, оскільки ви ризикуєте викликати контралатеральний пневмоторакс і погіршити респіраторний дистрес. Якщо на моніторі виявлено аритмію, катетер може знаходитись у серці і в такому випадку його необхідно підтягнути трохи назад. Якщо перед катетеризацією відзначити приблизно необхідну довжину провідника і перевіряти розташування катетера за допомогою рентгену, то цієї проблеми можна уникнути. Встановлюючи центральний венозний катетер, завжди переконайтеся, що ви працюєте в межах стерильного поля і підтримуйте це місце чистим після встановлення катетера, щоб запобігти локальній чи системній інфекції. Якщо провідник не проходить через голку, може бути необхідним відкоригувати положення голки, оскільки під час маніпуляції вона могла необачно просунутися задалеко. У такому випадку підтягніть голку трохи назад і виконайте повторну респірацію крові, щоб переконатись, що ви все ще знаходитесь у межах судини. Якщо вам не вдається це зробити, видаліть голку і почніть процедуру знову. Якщо канюлювати вену було складно, наявність тромба в голці може ще більше ускладнювати оцінку того, чи вдалося успішно увійти у вену. У такій ситуації видаліть голку і промийте її адекватно фізрошином перед тим, як повторно намагатись встановити катетер. На місце введення катетера необхідно накласти стерильну пов'язку, і її необхідно змінювати щоденно або при будь-якому накопиченні рідини чи крові, а також коли втрачено щільність фіксації зі шкірою. Щоб звести до мінімуму потенціал інфікування центрального венозного катетера, необхідно дотримуватись таких застережних заходів. Необхідно зводити до мінімуму кількість доступів до катетера. Щоразу, коли необхідний доступ до катетера, це повинно робитись у стерильних або абсолютно чистих умовах. Місце доступу повинно готуватися з використанням розчину на основі алкоголю. Щоденно необхідно проводити оцінку, щоб визначити, чи центральний венозний катетер все ще необхідний, щоб його видалити відразу, як відпаде необхідність у ньому. Центральний венозний катетер є зручним і часто необхідним знаряддям при лікуванні критично хворого пацієнта. Однак завжди необхідно усвідомлювати потенціал щодо його інфікування.